Доброго вечора. Це програма «Прайм Аналітика». Я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії доктор політичних наук Ігор Петренко. Вітаю вас. Та віце-президент Асоціації політичних психологів України Віктор Рибаченко. Вітаємо, і найближчим часом ми говоримо про таке. Авіакатастрофа в Ірані. Розпочали розшифровку самописців. Україна звернулась до Канади за інформацією по збитому літаку МАУ. У вечірній сукні з автоматом екс-нардепка Чорновол дає поради революціонерам. Офіс Генерального прокурора України звернувся до Канади по інформацію щодо авіакатастрофи літака МАУ в Ірані. Про це пише прес-служба відомства. Мова йде про дані розвідки, котрі оприлюднив канадський прем'єр-міністр Джастіна Трюдо щодо ймовірності ураження українського борту іранської ракети. Такі ж заяви зробили прем'єр Великої Британії Борис Джонсон та президент США Дональд Трамп. Звинувачення у ракетному обстрілі літака офіційний представник уряду Ірану Алі Рабей назвав брехнею. Далі цитую. Дуже шкода, що ця психологічна операція уряду США і тих, хто підтримує її свідомо і несвідомо, додає гіркоти до почуттів сімей загиблих і, поширюючи цю брехню, переслідує свою мету. Він рекомендував уряду США стежити за результатами слідчого комітету, а також не розробляти психологічні операції. В Ірані також заявили, що розслідування авіакатастрофи може тривати до 2 років. Тільки на розшифровку інформації з бортових самописців літака знадобиться 1-2 місяці. Чорні скриньки відкриють вже сьогодні в лабораторії аеропорту Мехрабад. Про спільну обробку даних самописців вже домовилися фахівці з Ірану та України. Своїх експертів до Тегерану спрямували також Канада та Франція. Контролюватиме перебіг розслідування судова влада Ірану. А зараз скайпом на зв'язку зі студією ветеран військово-повітряних сил України та Канади Юрій Собіщаков. Пане Юрію, як ви нас чуєте? Я вас слышу отлично. Пане Юрію, будь ласка, запитання до вас стосовно, як до льотчика, який має понад 6 тисяч годин нальоту на військовій і на цивільній авіації. Скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що показано, буцімто, уже 2 відео про збиття літака ракетою, чи можливий такий варіант, в принципі, особливо, якщо врахувати, що ракета була не інфрачервоного наведення, оця, що уламки демонструються, ТОР, а, власне, радіолокаційного наведення? Ну, почнемо з того, що противосамолітний комплекс, ракетний комплекс 9А-330 с ракетой 9М-330. Это ракета радиолокационного наведения. В самой ракете за прозрачным обтекателем находится так называемый радиовзрыватель, который отсчитывает расстояние до приближающегося к нему самолета. На определенном расстоянии, я не буду уточнять на каком, от разного типа самолета зависит это расстояние, происходит взрыв боевой части. И боевые поражающие элементы прошивают самолет насквозь. Так же, как, например, погиб Ту-154 на Черном море. Кто сбил, как сбил, я не хочу сейчас спекулировать на эту тему, потому что одна сторона говорит, что это украинская сбила ракета С-300, выпущенная из Крыма. Другие говорят, что как-то она сама там упала. Но дверь кабины экипажа Ту-154, а я лично летал на Ту-154, я знаю, что там за дверь стоит, была прошита или поражающими элементами, как дуршлаг. Поэтому я считаю, что если ракета Стора 9М-330 взорвалась перед самолетом, то прежде всего должен был погибнуть экипаж. Одно из подтверждений этому может быть то, что экипаж не сказал ни слова диспетчерам. Но если на аудиозаписи, на речевых самописцах этого самолета будет голос экипажа о том, что у них возникла проблема с двигателем, то это исключает автоматически версию взрыва ракеты именно Торовской. Потому что тот обломок, который нашли на земле недалеко от самолета, странно, что этот обломок прилетел именно туда, где упал самолет. Ведь самолет не развалился в воздухе. Он пролетел еще после взрыва двигателя определенное расстояние. Как мог осколок от ракеты Тор оказаться недалеко от места, где упал самолет? Причем, если я сегодня читал доклад Министерства авиации Ирана, на английском языке, они опубликовали его на арабском и на английском, и там написано, что самолет упал на борт, на землю целым, после этого несколько его элементов развалился, естественно, на части, и те еще несколько касаний произвели после этого. Теперь о взрыве двигателя.
Если ракета взрывает двигатель, значит, эта ракета, она не стреляет по самолету с задней полусферы, вот эта ракета. Она может выстрелить, тогда дистанция полета не будет превышать 6 километров. Обычно ракеты с радиолокационным самонаведением стреляются из передней полусферы, в приближающийся самолет, а не в загон ему. Вот Ан-30 в 2014 году был сбит именно ракетой теплового самонаведения. Выстрелили из вербы и угробили наш самолет А-30, который занимался открытым небом, который принадлежал, по-моему, Локитной стезе, Бориспольскому полку. И его сбили ракетой с тепловой головкой самонаведения. В данной ситуации утверждается, что стрелял ТОР. ТОР – это радиолокационная ракета. Она попадает в основном с передней полусферы и разносит экипаж, прежде всего, разносит самолет именно боевыми элементами. Весь самолет должен был быть испещрен в дырах или быть, находиться в дырках. Понимаете, дырки круглого отверстия. Если круглые дырки найдут на фюзеляже, аккуратные дырки, как будто сверлом просверлили, тогда можно будет говорить о поражающих элементах именно противосамолетной ракеты ТОР-9М-330. Если рваные куски металла, то это значит развалился двигатель, разлетелись лопатки. И я вам так скажу, как летчик, пролетавший с 76 по 2009, что когда разваливается, когда одной лопатки достаточно турбовентиляторного либо реактивного двигателя, лопатки компрессора или лопатки турбины отлететь для того, чтобы двигатель пошел в разнос. После этого уже начинает разлетаться весь двигатель. И тогда элементы, вылетающие, титановые лопатки, вылетающие из этого двигателя, прошьют самолет в нескольких местах. Вероятнее всего, потушить такой двигатель не удастся. При срабатывании взрыва двигателя, при срабатывании системы пожаротушения, первая, вторая там, и третья ступени этого пожаротушения не справляются при взрыве двигателя, при отлете одной лопатки компрессора. Я не могу сейчас утверждать, что так оно и произошло. Все-таки Pratt & Whitney, те, кто производил двигатель для Боинга, это серьезная компания, производящая двигатели. Сейчас обвинять их голословно я не могу. Но до исследования речевых самописцев, до исследования полностью самописцев параметров самолета, которые люди называют черные ящики, ну вы знаете, что они оранжевые, шары, они черные ящики, то спекулировать на эту тему, я считаю, некорректно. Я понимаю прекрасно руководителей западных стран, в том числе и своего премьер-министра. Я прекрасно понимаю руководителя страны, которые это вот наши соседи. Они защищают прежде всего свои интересы. Дякую, пане Юрію. Ще я теж, власне, був колись 35 років тому служив оператором радіолокаційного комплексу 5N87, і я можу підтвердити, що, власне, дірки, ті, які показали на фотографіях, буцімто обшивки і крила, вони мають рвані краї, це не є дірки, які залишають, власне, уражаючі елементи тих 4,5 кілограми, які є в кожній, ну, в ракеті ТОР, які мали би вибухати перед літаком. Поправочка, 14,5 кілограм боєзаряд. Дякую. У мене ще до вас є запитання. Чи знали ви особисто когось звідти з екіпажу літаків, літака, який загинув і екіпажу, і разом з тим, до якої версії ви схиляєтеся? Я прекрасно знав одного із членів екіпажу. Я хорошо знав другого пілота даного самоліта, Сергія Анатолійовича Хоменка. Выпускник 92-го года Оренбургского летного училища, того же, что я закончил, служил со мной в одной летной части на аэродроме Кульбакина в городе Николаеве. Его отец Анатолий Иванович Хоменко был начальником штаба Центра боевой подготовки ВВС Украины. В дальнейшем, если мне память не изменяет, он был начальником этого центра. Его сын Сергей Анатольевич, которого я хорошо знал, дослужился до полковника. По-моему, мне так, если память не изменяет, я виделся с ним в 2014 году последний раз. Он мне сказал, что он командир блокитной стези, это полк в нашем Борисполе. Я прилетал в Украину по программе «Открытое небо» с ВВС Канады и виделся с ним. Я могу вам так сказать, что человек, который с должности полковника уходит на должность второго пилота Боинга, это человек, который любил небо до безумия. Понимаете, то есть полковник – это большой человек, особенно в авиации. Это командир полка.
Но человек, который уже становится полковником, летает ограниченно, он летает мало. Этот человек хотел летать. И летная жизнь – это была его главная жизнь. Понимаете, у него двое детей, у него жена в Киеве. Он проводил время в самолете больше, чем с семьей. Чтобы налетать 7600 часов, нужно жить в самолете. Дякую. И людям про памятник ставить. И дякую. Это я лично это воспринимаю как собственную трагедию, потому что погиб человек, которого я хорошо знал. И до какой версии вы, власне, схиляетесь? Думка ваша как эксперта. Лично мое мнение, без всяких глубокого изучения этого вопроса, потому что я не допущен ни до какого расследования, я считаю, что произошло, проблема была в двигателе. Что взорвался двигатель на самолете, при попадении птицы, при попадении чего угодно, при сами оторвалась лопатка компрессора. Это мои спекуляции, извиняюсь. По-английски это называется спекуляция. Но я в последнюю самую очередь поверю в то, что попала в самолет ракета. Дякуємо, дякуємо. Нагадаємо і гостям, і нашим глядачам. Нагадую, що ми щойно спілкувалися з ветераном повітряних сил, військово-повітряних сил Канади та України, паном Юром Собищаком. І нагадую також нашим глядачам, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки всі безкоштовні. Отож, пане Ігоре, пане Вікторе, почули думку експерта, і зараз ваша думка мене, власне, цікавить під тим кутом, що кому вигідно зараз розпалювати версію, що літак збили, власне, що ракетою російського виробництва? Я звертаю вашу увагу на те, що президент Зеленський не поспішив приєднатися до цих думок, правда? Прозвучали ніби такі серйозні заяви від Трюдо. Хоч дивно, бо це, здається, заокеанський куратор, да. Трамп сказав про це. Ну, здавалось би, Зеленському було, можливо, і вигідно, можливо, і, знаєте, якось близько ця тема, щоб він сказав би, а от бачите, такі серйозні країни, у них розвідка. Ну, але ж ми знаємо це розмір можливості розвідки Канади, Сполучених Штатів Америки, які про це вже, ну, і Франції, і можливості нашого, перепрошую, СБУ, яке більше створює проблем державі, ніж допомагає. От тут дуже важливо всі елементи стикувати. Наприклад, коли йде заява, що є теплові сліди від ракети, треба проаналізувати фахівцям, звичайно, як пан Юрій каже. Так? Ну, Україна не має своїх супутників. Супутники-розвідники є в Америці. Правильно, але ж комісія-то працює там, в Ірані. І ми доєднались до цієї комісії. Я сподіваюся, що, по крайній мірі, ми можемо бути свідками цього розслідування, якщо не учасниками. Дякую, пане Ігоре. По суті, те саме запитання. Кому вигідно зараз мусувати тему, що це збито було тором літак? Ну, дивіться, якою саме там ракетою виробництва, немає, по суті, в принципі, значення абсолютного. А те, що там підіймається, ну, є у нас такі патріотичні налаштовані от люди, які от намагаються постійно спекулювати тему там, присутності Російської Федерації. Винувати, і в цьому. Дуже цікаво було це включення вашого експерта. Я не є, зрозуміло, офіційним експертом, але з політичної точки зору... Ні, безумовно, це один із варіантів. Завжди приємно почути думку людини, яка дійсно не знає, про що вони говорять. Тому що розуміло, що більшість там, політологів, які намагаються говорити на цю тему, навряд чи вони можуть дати фахові якісь коментарі. В контексті цього розслідування треба розуміти, що воно дійсно дуже ускладнене. Ускладнене, в першу чергу, загостренням конфліктної такої ситуації. Фактично, от ми стоїмо на порозі можливого протистояння, хоча трошки відкотилося, між Іраном і між Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати Америки будуть переслідувати свої інтереси. Іран не хоче політизації даної його теми, а очевидно, що Сполучені Штати Америки можуть це використовувати в своєму такому протистоянні з Іраном. Ми бачимо, що обидві сторони вони не хочуть йти на відкритий військовий конфлікт, на військову інтервенцію, тому що це дуже дорого, це будуть жахливі наслідки для самого Трампа, тому що переможної війни, як в Іраку, і чи до кінця вона була переможна, це ще питання, в Ірані точно, відповідно, не вийде. Вони обмінялися, відповідно, такими ляписами між собою. Ну і далі будуть, можливо, продовжувати це протистояння, зокрема, економічними засобами. В тому числі і питання авіакатастрофи, зокрема, і розкручування теми того, що це були іранські повітряні сили, стражі Ісламської революції, очевидно, тому що лише у них на озброєнні перебувають відповідні системи, да, Тору, яка дійсно вона є в Ірані. Називається повітряно-космічні сили.
Ірану. Так, але керують ними це саме стражі ісламської революції. Це в зоні їх, відповідно, компетенції. І є допомога. Але, знову ж таки, треба дуже уважно слухати пана Трюдо. Він сказав, що в них є розвітання, які можуть свідчити. Тобто вони не вийшли з прямими звинуваченнями, не сказали, що це точно Іран, а попередньо за тими даними, які вони є. Абсолютно слушно підмітити, тому що дуже багато цих спекуляцій, дивно слухати, коли всі звинувачують, от всі сказали, а ми нічого не сказали, і ми мовчимо. Ну, шановні, можливості проводити розвідку у Сполучених Штатах Америки і в Канаді, як відповідно союзника, і України, вони абсолютно різні. Близький Схід не є для України такою зоною цікавості. Ми не проводимо там активних якихось дій. Да, в нас є відповідно посольство, при посольстві є офіцер відповідно безпеки, і я думаю, що все цим відповідно. Ну, зараз в нас є телефонний дзвінок, але я теж, до речі, я не фахівець, але я, ну, я прослужив протиповітряній обороні, але я вам скажу, що я коли побачу фотографію направляючої головки Тору, я зразу побачив, що там сухе листя буку, дерево бук не росте в Ірані. Це просто абсурд, це не стоїть зовсім опери. Гаразд, я зараз маю телефонний дзвіночок. Ми маємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Ваше питання. Добрий вечір, студія. Будь ласка. Будь ласка. Прошедшими праздниками вас. Это пенсіонер Юрій з Краснодона. Будь ласка. От я внимательно слежу за новостями, не тільки українськими, но і російськими. В российских было показано через день после этого в Израиле. И на украинском один раз только показали, потом все это пропало. Через день после этого Боинг в Израиле даже не взлетал, только запустил двигатели. И там было страшенное возгорание. Америка – это самая брехливая страна. Помните Ирак, как она развалила? Она будет все делать, чтобы обманывать мир. И все подхвачено. Всеми Англией там все это брехня подхвачена. Дякую вам. Ну, бачите, тут зараз... Хоч, власне, глядач слушно відмітив, що оці Боїни 737-й, так зване покоління Next, тобто наступний, вони вже два згоріли. Тобто це єдиний виявляється Боїнг, який всі інші Боїнги можуть сісти, повернутися на базу і сісти, навіть коли повністю вигорить двигун. Один, вони можуть сісти нормально, тобто жодного загибелі Боїнгу від того, що проблема була з двигуном, немає, не зафіксовано. Тут же цікаво, крім технічних моментів, де ми дуже обережні, бо ми не є фахівцями, правда? Крім пана Юрія, який нам пояснював, що ж є політичні моменти. Чому хоча б вслід за США ми не заборонили польоти над Іраном? Коли США прозвучала заборона, правда, літати своїм літакам, а ми пропустили добу, і ця доба стала трагічною. Тобто, крім технічного питання, ще є питання державні, питання політичні. Пане Вікторе, я би навіть хотів сказати, що якщо є питання технічні, є питання, як ви кажете, політичні, є питання економічні. А давайте ви обоє припустимо, що, тому що ми знаємо, що політика – це якби вираження економіки, так? Ми припустимо, що в зв'язку з тим, що Боїни і двигуни до Боїнів виробляються на території Сполучених Штатів Америки. Це величезний холдинг, який випускає, здається, щодоби 10 літаків. Це, уявіть собі, мільйони, мільярди. Чи міг президент своєї держави сказати, що його літаки винні, ну, технічна несправність, що потім обвалився ринок продажу літаків, скажімо, Боїнг купляли потім Empire і тому подібне. Ну, Боїнг має високий імідж, як технічна, як марка, літака і так далі. Тобто, сказати, і крім того, Трамп, ви зверніть увагу, він трошки обережничав. Трюдо більш наступально заявив, ніж Трамп. Трамп ще тільки натякав, але він прямо не заявив. Ну, я вам скажу, Трюдо, який не оголосив поминальний день жалоби, а ви зрозумієте, що там, по суті, 130 пасажирів, вони Канади були. Тобто просто інша половина, вони були канадські, в них мали громадянство, але вони були вихідці з Ірану. Так, етнічні перси. Але, по суті, вони всі летіли в Канаду. Більше того, там навіть 10 чи 11 студентів летіли в Галіфакс, Нова Скоша, це Нова Шотландія, це
штат в Канаді, я там стажувався, я там від Академії державного управління при президентові, я там захищав магістерську роботу в університеті Галіфакс. І мені сьогодні, власне, сказали, що, виявляється, вони туди летіли, то студенти з Галіфаксу. Це називається Далхаус Університет. Ваша думка, пане Ігоре, от стосовно морального аспекту, коли Україну не говорять про те, що ймовірні проблеми з небом, коли Україну навіть не згадує президент Трамп навіть словом, на якщо не розуміє там політичні, геополітичні моменти, але чисто з гуманістичних моментів не згадує в своїй промові, значить, що промову слухають в цьому світі сотні мільйонів одночасно людей. Що це означає? Це взагалі, це виходить, ми абсолютно втратили свою суб'єктність. Як держава. Предмет виступу Трампа, він був, звичайно, інший, пересікався з цією ситуацією, тому що це навколо Ірану після відповідного обстрілів. Тобто що, загибель літака не мало того відношення? Ні, ну дивіться, Трамп обережніший, чому? Тому що з його вуст будь-які звинувачення в Іран, вони будуть сприйматися по-інакшому, ніж це буде робити якась інша сторона в зв'язку з тим, з конфліктною ситуацією, яка безпосередньо там трапилася. Тому, ну, в принципі, очевидно, що Україна не перебуває в такому великому полі інтересів Сполучених Штатів Америки лише з абсолютно прагматичних інтересів. Куратор наш. Ну, але хтось політика... каже, хтось ні. Ну, тут така справа, розумієте? Та як? Ну, я вам гарантую, що більшість українців знають, що якщо навіть якийсь там клерк третьої руки, навіть не середньої руки, перезвонив в Офіс Президента, і вони будуть робити все, як скажуть, тому що ми повністю зараз залежимо від тих всіх валютних міжнародних аферистів, маю на увазі всякі ті МВС, тим подібне, і так само від уряду, від американського уряду, незалежно, чи там при владі демократи чи республіканці. Це будь-хто з українців вам може, ну, 90% так підтвердять. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок, у нас пріоритет перед глядачами. Доброго вечора, ви прямо в ефірі. Не дочекалися. А ну, от тут політична психологія має відповідь на ваше питання. Бачите, політологи досліджують процеси, а політичні психологи говорять, а в цих процесах діють люди. Наприклад, Трамп. Чому він не згадав Україну? А у нього психотравма від України. У нього образа на Україну. Йому не дали достатніх того, що він хотів, і він, у нього така Україна – це зона мовчання. Пане Вікторе, дозвольте мені з вами не погодитися, бо тому що… Ви не погоджуєтесь з політичною психологією. Та ви зрозумієте, коли Трамп виступає, і при тому всьому єдиний випадок після цього, після Хіросімі і Нагасакі, коли американські бази знищили ПВО країни, ну, ракети країни, яка і під санкціями, яка вважається, ну, не дуже таки ворогом, тому що вона доклалася до знищення ІДІЛу в Сирії. І він, то мені здається, там більше мала би бути політична травма, психологічна. Так чому він не згадав Україну, тоді поясніть. Якщо ви вважаєте... Так ви мені поясніте. Ні, так от я вважаю, що Трамп взагалі надзвичайно емоційна людина, він не раціоналіст. І тому його переживання, його образи, його емоційна реакція, його афективна сфера у нього домінує. Він спочатку реагує, потім думає. І от те, що він не реагує, це теж спосіб реакції. Він мовчить замість того, щоб сказати. Тобто, потім-то нема проблеми, якщо про неї говорити. Він ображений на Зеленського, він ображений на Україну за те, що йому не дали бажано. А бажане – це був компромат на Байдена. І він, і для нього Україна тепер, якби тема, яку він хоче оминати при найменшій необхідності. Хоча він зобов'язаний був дати хоча б слова такої підтримки моральної, слова співчуття Україні, все-таки екіпаж загинув. І так, ні, український, давайте екіпаж ми переговоримо, український. Давайте таким чином, бо треба різні версії розглянути. Хоч з іншого боку, коли з паном Юрієм я розмовляв перед тим, перед інтерв'ю, то ми розглянули версію, а чи захищений екіпаж якоюсь броньованою стінкою, коли вибух всередині літака, серед пасажирів. Він мені гарантував, що на це має бути стільки тротилу, неможливо знести в літак, щоб це вплинуло аж на двигуни, які буцімто горіли. Я хотів би з вами дещо інше, і, пане Ігоре, я сподіваюся, ви відповісте вашу думку. Версія, чому Іран таким поспіхом, так блискавично протягом доби, з використанням навіть екскаваторів, зачистив місце трагедії. Все поскидав в один ангар. Ну, очевидно, що головне
завдань, яке переслідує Іран, це не стільки там об'єктивність розслідування, а максимально зняти з себе там підозри. І якщо за необхідність щось потрібно, можливо, питання більше додалося. Чому тоді так блискавично? Хіба це не підозра? Ну, можливо, підозра, але ж ви розумієте, що визнання, наприклад, за тим, що це була дійсно там іранська ракета, припускаємо, що ця версія вона може все ж таки бути, для них буде гіршим варіантом. Да, можливо, приховування і так далі, але про Сполучені Штати Америки можуть, зокрема, тиснути на Україну з тим, щоб почати, щоб вона виступила як сторона, яка фактично найбільше постраждала, можна сказати, ну, борт, який відповідно належить, з ініціативи міжнародного розслідування. Оскільки можна висловити до певної міри, було б недовіру Ірану, але ми бачимо зміну його позиції. Оскільки спочатку заявляли про те, що спеціалістів Боїнга не будуть долучати і взагалі туди, значить, ці чорні скриньки не будуть відправляти. Потім заявили, що, будь ласка, готові долучити. Зараз вже заявили про те, що вони разом спільно з українськими експертами будуть здійснювати розшифровку чорних відповідно цих скриньок. Ну і так далі, показують певну таку відкритість. Ну і очевидно, що будуть ще долучати інші спеціалістів. Вже здійснюють, власне, вже почали. Ви бачите, один місяць і два від місяця до двох, але ми знаємо, що якщо зробити це, як зараз таке модне слово, в турборежимі, то можна і протягом тижня. Але там є так, ж, вони тут... ж робили... Ну, частина втрачених даних, вони кажуть. Ну, вони не можуть це знати точно, тому що вони просто бачать, візуально оглядають ці скриньки і бачать, що ці от блоки пам'яті, вони мають певні пошкодження. Фізичні пошкодження, що може призвести до втрати якось певний об'єм. Гаразд! Уже ж буде боротьба за те, щоб зняти з себе і відшкодування. Це теж важливе питання, яке буде поставати. Тому Іран зачищає просто на очах, зачищає сліди цієї аварії. А чим більше зачистка, тим важче докопатись до причин. Ну, дійсно, от як і пан Ігор каже, якщо розкручувати цю версію, якщо, не дай Бог, справдиться, бо це тільки наслідок комісії, роботи комісії це виясниться, так? Що все ж таки це були ракети іранські, то уявіть собі, в якій буде ситуації Трюдо, Меркель, всі вони, які сказали, що буцімто Трампу, що це твоя гра, і ми якби виводимо всіх своїх військовослужбовців. Там, здається, лишилися тільки серби, хорвати і поляки на території Ірану і Іраку. З тих всіх натовських військ. Ті, які самі вважаються на найдешевші в страхуванні. Але дивіться, ще може бути одна із версій, ну, знову ж така, не дуже підтверджена. Це могла бути дійсно, відповідно, якась ракета, це не обов'язково може бути, відповідно, ТОР, але випущена, наприклад, тим ж самим ІДІЛ. Терористами ІДІЛ, які могли, ми ж розуміємо, що на цьому борту, відповідно, там більшість це іранці. Попри те, що вони мають паспорт там Канади, але все одно це етнічно і очевидно, що перше навіть, можливо, громадянство не було. Ну, саме вони мешканці, відповідно, Ірану. Плюс там були представники західних держав. Ну, кому це може бути вигідно, кому це може бути цікаво. Ну, для ІДІЛ там все, що зв'язано з пов'язано з Заходом, погоджуюсь. Але ми йдемо далі. Прикордонники затримали людину, яка охороняла на Донбасі місце падіння збитого у липні 2014 року малайзійського літака MH17. 26-річного чоловіка вдалося ідентифікувати з допомогою світлин соцмереж, де він сфотографований зброєю в руках на фоні уламків повітряного судна. За словами затриманого, він проходив службу в складі одного з воєнізованих підрозділів невизнаних республік. У серпні 2014-го здійснював охорону місця падіння збитого малайзійського літака. Большим осколком нас не допускали, разрешали только маленькие осколочки собирать. За вознаграждение 500 рублей до 1500, смотря какие попадались. Мобильные телефоны, ноутбуки по 1500, незначительные маленькие осколки по 500 рублей. Детские игрушки, а также личные вещи детей по 1500. На территории Грабова приезжали люди в российской форме с опознавательными знаками, с нашивками на плечах именно Российская Федерация, с флагом России. И следили за тем, чтобы никто из так называемой Народной Республики, никто не разбирал ни игрушки, ни телефоны себе не присваивал, ни паспорта.
Чоловіка передали до поліції. Нагадаю, Boeing 777 авіакомпанії Malaysia Airlines було збито 17 липня 2014 року на непідконтрольній території Донбасу. Загинуло 298 осіб. 24 травня 2018 року міжнародна спільна слідча група з розслідування катастроф оголосила, що малайзійський борт був збитий зенітно-ракетним комплексом «Бук», який потрапив на Донбас з 53-ї бригади протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації, що базується в російському місті Курськ. Переходимо до обговорення цієї новини. Ви знаєте, єдине, і чи перше враження таке, і думка, яка виникла, хоч би цей хлопець не попав у наступні списки на обмін. Тому що, якщо він дійсно причетний був до цієї операції, охорона там чи не охорона, то, можливо, росіяни його попросять обміняти в черговому турі обміну, який ось анонсований вже. Питання, кого ми повинні зберігати у себе для подальшого розслідування, а кого ми можемо віддавати. Бо скільки було слів про Семаха, скільки було... Ну, власне, аналогії з Семахом напрошуються. Ну, так. Тому таких свідків треба берегти, як зіницю ока, якщо ми хочемо разом з Нідерландами добитись закінчення цього розслідування з якимось конкретним результатом. До речі, слово «Бук» прозвучало сьогодні двічі. Перший раз ви сказали про «Бук», який на тій ракеті, іранській. Це листочок буку, бо тому так? Що я як колишній лісівник, еколог, я просто знаю, як листя виглядає. Але ж я гербарій збирав. Але ж бачите, Бог нагадує нам слово «бук». Ну, ви знаєте, я вже повертаюся до своєї військової облікової спеціальності, як оператор РЛС-5Н-87, я мушу сказати, що версія, воно не тема зараз нашої розмови, але версія про «бук» російський, вона, я не кажу, що вона просто недосконала, бо тому що для того, щоб здійснити постріл, бодай один постріл з буку, потрібно 5 автомобілів. Це має бути перший, сам стрілковий комплекс з ракетами. Там має бути висотомір і дальномір, це дві окремі машини. Бо одна отак антенна, друга отак. Має бути електронний комплекс типу штаб, де є і генератор, і який дає точки наведення. Ну, тому що це не теплова ракета. Це ракета, яка радіолокаційна. Вона вибухає перед літаком при наближенні. І отак, як, до речі, говорив експерт пан Юрій. І тому я хочу сказати, що... До речі, це ви маєте казати. Пане Ігоре, чому 5 років поспіль немає остаточних результатів розслідування по MH17? І взагалі, чи не напрошується у вас аналогії? Просто там тоді був не український літак на українській території, зараз український літак на неукраїнської території. Ну, я все ж таки їх не пов'язував, там дійсно багато плям, насправді розслідування досить довго може тривати. Розслідування складне те, що це не підконтрольована територія, те, що дійсно там певні докази, якщо вірити в даному свідку, який був затриманий. Я говорив з приводу того, що там охороняли, фільтрували, щось забирали, ну це все не дає можливості скласти загальну картину. Ну, є попередня версія, до якої більшість там схиляється, фактично всі ті, хто були долучені до процесу, що це все ж таки був там бук, є там різні шляхи, як він доставлявся, відповідно, різна така інформація. Тут же все ж таки ми маємо територію, яка є під контролем конкретної, відповідно, країни. Да, там є питання до України, чому просто не закривали, да, на певних висотах. По суті, диспетчери вели, і вони дозволили понизити висоту. Так. Тому багато дійсно нюансів, але ситуація з малайзійським боїнгом там складніша, все ж таки, я думаю, ніж з цим. Хоча, знову ж таки, у нас тут є свої складності, зокрема, і та ситуація, яка зараз опинилася в Сполучених Америки, Іран, і Україна теж вона на розтяжці, тому що з одного боку на неї може захотіти повпливати і країна, яка має інтерес безпосередньо на Близькому Сході, яка, до речі, отримує найбільший бенефіт від цієї ситуації, яка трапилася, це Російська Федерація, тому що вона може підставити плече і сказати, що я от можу допомогти і в боротьбі з ІДІЛ, оскільки США до певної міри стають ненадійним партнером.
В цій ситуації давайте не забувати, що Сулеймані він допомагав армії Сполучених Штатів Америки боротися проти ІДІЛ. Саме він керував тими підрозділами, які безпосередньо займалися проіранськими саме відповідними підрозділами. Тому в одній ситуації вони були союзниками і спільно діяли, а в іншій ситуації от вирішили на Трамп використати риторику, що він був найбільшим терористом в світі. А у мене до вас, пане Вікторе, як до політичного психолога, дуже цікаве запитання. А скажіть, будь ласка, а як мають це відчувати ті країни, які закупили в американців протиракетні комплекси, і коли вони попали, коли вони переконалися, що з 21 ракети, випущеної з території Ірану на територію сусіднього Іраку, 20 потрапили в ціль. Яка вартість тоді тієї протиракетної оборони? Як би вони зараз все психологічно мали почувати? Ну, не впевнено, напевно. Але я ще хочу трошки такого хвостика додати попередній темі, що ви говорили відносно малайзійського Боїнга. От є два факти з приводу поведінки Нідерландів, які особисто мене насторожують. Ми пам'ятаємо, що саме Нідерланди були категорично проти, щоб Україна підписувала договір, правда? І друге, що... Тобто в інформаційному плані Україна повністю вщент програла. І друге, Нідерланди голосували за повернення Росії. В парламентській асамблеї Ради Європи, хоча Росія, так би мовити, не виконала всі умови, із-за яких і в свій час, так би мовити, наклали санкції. Значить, як я інтерпретую ці два моменти поведінки Нідерланди? Вони скоріше проти України, ніж за Україну. А чи не є там, скажімо, думка, може вона не превалююча, але одна із основних, що таки не російський бук це був, а український? А ви знаєте, я до теми повернення Росії і виходу України з парламентської асамблеї Ради Європи хотів би дати, я минулого тижня спілкувався, власне, з керівником депутатської групи у парламентській асамблеї. І, власне, він сказав, що Україна таки хоче, зараз буде засідання ПАРЄ, вона таки хоче повернутися. Тобто Зеленський зрозумів, що фріки типу Олексія Гончаренка, які виступали за те, що буцімто нам не треба парламентську асамблею, і добровільно відмовились, по суті, від безкоштовної і якісної дискусійної площадки, майданчика. Ну, це був постріл, і зараз, наскільки я знаю, зараз, якби є така схема, алгоритм такий, українська делегація чемно сідає в ложі для преси на другому поверсі, бо я кілька разів був в Страсбурзі, мене запрошував туди. І буцімто їх головуюча має би запросити. І вони мали би якимсь чином зайти в зал на свої місця, типу, ну, з відповідними іміджевими втратами. От як ви це прокоментуєте? І до вас те саме подає питання. Звичайно, це був непрорахований крок. Вони хотіли, якби, в формі протесту показати, да, себе, а втратили дійсно ту трибуну, про яку ви кажете. Тобто це був постріл в молоко. З точки зору можливості донести свою позицію. Знаєте, це дуже делікатно, як психолог політичний сказали. Є колись були такі зброї, така зброя, яка вистрілювала в того, який стріляв. Це постріл був самі в себе. Ну, можна самі, так сказати. Як казав Кобзар, самі себе подолали. Можна і так сказати. Принаймні, це був невдалий дуже був крок, і треба його виправляти. Ваше сказали. Ну, він був зроблений попередньою місією з попередніх парламентарів, який був здійснений. Зараз у нас це новий відповідно був. Це вже нова делегація сформована. Нова делегація, вона була присутня як типу гості для того, щоб познайомитися відповідно з ситуацією вже під головуванням. І зробили демарш, вони втекли. Ясько. Але ж вони не були як офіційні. Вони були присутні як відповідно гості для того, щоб там не треба приймати присягу. Це ж дискусійний орган. Там не треба приймати присягу членам ПАРЄ. Ні, ну зрозуміло, що не треба приймати присягу, але ну, знову ж таки, мотивація, яка звучала з їх вуст, це те, що вони ознайомляться поки з ситуацією, ну, а потім вже відповідно будуть повертатися. Вони посиділи в прихожі, чекаючи, поки їх запросять до гостини. А ви знаєте, я деколи отак собі, я навіть колись в своєму такому приснопам'ятному відеозверненні, за яке я відсидів потім 524 дні в в'язниці, я сказав, там є тоді ще в 14, на початку 15-го року, що в зв'язку з тим, що Україна це є не суб'єкт, а є об'єкт геополітики, краще б, якби сильні світу цього, там, Путін, Трамп, хто там ще був, точніше не Трамп був, потім оті Меркель, зібралися би
в одній кімнаті, покликали би там, хто там тоді був, ДНР, ЛНР тих так звані очолював, значить, що вони не самостійні теж, покликав би на той час Порошенка і сказав, так, чоловіче добре, роби те, те і те, інакше буде так, так і буде боляче. І ви знаєте, можливо, було б і краще, і тоді би, можливо, і влада українська би так не бикувала, як зараз вияснилось, ну, тупо наживалася на крові, на горі, на сльозах, на війні наживалася. Можливо би, якщо вже ти визнаєш, хоча б сам визнав, що ти не суб'єкт, а об'єкт, можливо, це був би і плюс, коли б це усвідомили, бо влада ще, я так зрозумів, найтепліша влада це не усвідомила. Мені здається, що нинішня влада буде робити кроки, щоб поновити рівень суб'єктності України. Мені так здається. Все-таки... Пане Вікторе, тут дозвольте, коли, скажімо, роблять засідання на прикладі Боїнга іранського, українського Боїнга збитого в Тегерані, коли роблять нараду, на якій відсутні керівник Служби безпеки України лейтенант Іван Баканов. Відсутній керівник МВС, а Баканов в Куршавелі. Відсутній керівник МВС Арсен Аваков. А Аваков де? В Італії, на своїй віллі. Відсутній той Рябошапка, теж десь в Франції. Відсутній Богдан десь в теплих краях, керівник Офісу Президента. Ну, яким чином, я не знаю, цей пан Єрмак встиг, кажуть, що зранку прибув. Уявіть собі, по-моєму, це саботаж. Як ця влада, як цей президент, який не може навіть ближнє коло організувати, а вони володіють, ну, теоретично, мали би володіти, ну, власне, справжньою інформацією. Бо той самий, наприклад, Андрій Богдан, керівник Офісу президента, він, крім того, є керівник комісії по розвідці при президенті України. Що це? От, до речі, це дуже цікаво. Чи, може, дійсно нам не потрібно влади? Бо якщо ми досить, ну, це, правда, з Оману за 18 годин прилетів президент Зеленський, якщо виявилося, що верхівки немає, і при тому ми нормально без них і живемо, може, нам і не треба влади? Може, нам вигідно бути під якимось протекторатом? Звісно, це чорний гумор. Але, на вашу думку, повертаючись до нашої фейкової суб'єктності, і, відповідно, можливо, у вас є точки зору проти вашого візаві, ви вважаєте, що ця влада має шанси повернути Україні суб'єктність? Ну, шанси, безумовно, має. Те, що трапилося, це форс-мажор. Ну, звичайно, якраз в такий досить святковий період для небагатьох, чи мали фізичну можливість вони там повернутися, чи там не мали, чи мали вони там їхати, це вже окреме, очевидно, запитання. Але, в принципі, всі ті дії, які були зроблені... Ви що, не засуджуєте дії влади? В якому контексті? Ну як? Ви не засуджуєте владу, яка, ще не попрацювавши толком, вже виїхала вся по закордонах? По суті, обезглавили державу? Ну, очевидно, що... Ну, скажіть конкретно, ви засуджуєте чи не засуджуєте? Ні, не засуджую. Я не бачу причини, в чому тут потрібно когось засуджувати. Будь-яка людина має право на причини. Ви засуджуєте? Я засмучений цими діями, вважаю, що це непрофесійно. Ви дуже делікатно, психолог, засмучений. Знаєте, мені так часто європейці, які кажуть, що от нас переслідують журналісти, кажуть, ми глибоко стурбовані станом свободи слова. От ви так само дуже глибоко засмучені. Ну, я ближче до слова «засуджую», ніж до слова «виправдовую». Зрозуміло. Продовжуйте, я вас пообірвав на послання. Ні, я теж нікого не виправдовую, але, в принципі, всі ті дії, які поки що робила українська влада по відношенню до того розслідування Боїнгу, вони є досить виважені. Тому що, по-перше, не почали вторити одразу там Трюдо і нашим західним партнерам до того, що однозначно це ракети. Було дійсно сказано, що відпрацьовуємо всі. До речі, пан Данилов, він ще раніше, до виступу Джастіна Трюдо, зазначав, зокрема, що вони відпрацьовують ці версії і акцентував увагу на те, що це дійсно і версія з приводу там потрапляння там ракети, ну, і не так далі. Ну, він потім оголошував ще і журналістам частково певну цю таку ж інформацію. Тому в принципі, і знову ж таки, те, що ми не схиляємося, знаєте, з однієї сторони, потім в іншу сторону, а дійсно намагаємося отримати всі необхідні там матеріали для того, щоб зробити висновки. Це все ж таки певний непоганий досить сигнал. Але те, що будуть робитися впливу на Україну з
різних сторін, і зі сторони Сполучених Штатів Америки, можливо, зі сторони Російської Федерації, яка наразі є союзником відповідно Ірану, яка має інтереси на Близькому Сході в різних ситуаціях. Ну це однозначно. Тому, на жаль, Україна в багатьох ситуаціях опиняється на розтяжці. Те ж саме і з Україна Гейт в Сполучених Штатах Америки, коли ми на розтяжці між там демократами, відповідно республіканцями, так само і в даній ситуації. Безумовно, Україна є слабкою державою. Це правда, в економічному і військовому плані, в багатьох інших. І це все взаємопов'язано. Тому рівень нашої суб'єктності, він є далекий від якогось певного задовільного. І в більшості ситуацій, дійсно, ми вже діємо за таким остаточним принципом, коли вже приймається відповідне рішення, а ми відповідним чином їх виконуємо. Дякую вам за таку розлогу відповідь, а ми йдемо далі. Нову революцію Україні пророкує Тетяна Чорновол. Екс-депутатка записала чергове відеозвернення у червоній сукні та з автоматом в руках. Зброя, за словами Чорновол, нагородна. Подарунок покійного чоловіка. А дозвіл на неї надав особисто міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. До речі, в 2017 році Аваков нагородив Чорновол пістолетом Форт 9 бойовим. Пістолетом. Тоді це викликало неабиякий резонанс, адже екс-нардеп раніше перебувала на обліку психіатра, що за законом не дозволяє володіння вогнепальною зброєю. Для чого ж Тетяна Чорновол витягла автомат? Давайте послухаємо пряму мову. Мені прийшла ідея зробити цикл відео «Щось на кшталт порад революціонерам». Розумієте, я ветеран трьох революцій. І скоро нас чекає нова. Безумовно, чекає. Бо я вірю в український народ, який завжди виходив на Майдан за незалежність. Я людина, для якої революція не сенс життя, а засіб усунути від влади в Україні не державників, а тих, хто готовий злити Україну під Росію. У мене є правила, у мене є червоні лінії. Перше головне правило. Революція – це не війна, і ворогів в ній немає. Партію капітуляції до влади приводить народ. І революція – це робота того самого народу над помилками. І найголовніше тут – не допустити, щоб ця робота над помилками проросла в громадянську війну. Ви спитаєте, а до чого тут автомат? Пояснюю. Вирішуємо внутрішньодержавні питання. А в приціл ловимо Путіна. Ми ж збираємося повертати Крим. Пане Вікторе, власне, ви як психолог, хвильку, я ще зараз теж проінформую і потім дам вам слово. Бо тому що це вже другий подібний ролик цієї панянки. Як то кажуть, леді ін ред, жінки в червоному. Вперше пані Чорновол показала червону сукню та автомат напередодні зустрічі у нормандському форматі. Тоді вона закликала виходити на Майдан проти капітуляції. А тепер, нарешті, вам, як психологу, дам можливість розлого розповісти і про порядок надання зброї вогнепальної для людей з довідками психіатра. І взагалі, який міжнародний резонанс це може мати? Перше, що це? Кваліфікуємо, що це? Це піар-акція. Людина, яку події викинули на узбіччя тобто політики. Ви вбачаєте, що це просто піар, що вона виглядала адекватно? Оці запалені очі. Це піар-акція з її боку, задумана як піар-акція, але вона навіть не здогадується, що вона шикується там услід за Марусею Звіробій і так далі в цю шеренгу неадекватів. Тому ми можемо її як оцінювати? Це люди, які шкодять Україні. Чому вони шкодять Україні? Дивіться, запитання було вам як до психолога. Це тема, ця панянка, це тема для того, щоб ви могли попрацювати, чи не дай Бог, ваші колеги-психіатри, чи все ж таки це прораховано, логічно прорахований хайп, як зараз модне слово, піар? Ну, хайп, звичайно. Але тут, перш ніж психіатри зреагують, треба, щоб правоохоронці зреагували і якраз забрали в неї ту зброю, яку вона не має права володіти. Ви вбачаєте небезпеку в тому, що... Ну, звичайно. Людина, яка має такі довідки, людина, яка була на
обліку. Вона не повинна розмахувати цією зброєю. І навіть подивіться в цьому... Але коли за 100 доларів вона... можна купити довідку, навіть повному шизофреніку? Ну, правильно. Знову ж таки питання до правоохоронних органів. Розслідувати і момент, якщо це куплено. Але, знаєте, що ми бачимо? Ми бачимо, що під гаслами так званого патріотизму проводиться просто груба політична робота, груба політична боротьба. Ні капітуляції, говорили вони. А яка капітуляція? Вона відбулась? Ні. Не тому, що вони там протестували, а тому, що ніхто не збирався капітулювати, наприклад, під час паризької зустрічі в нормандському форматі. Тобто це постріли, знову ж таки, в молоко. Це, а я наголошу, це постріли не просто в молоко, це постріли в самих себе. Це постріли в міжнародний імідж України. Це приниження держави під прикриттям слів, буцімто про патріотизм. А люди цього табору, вони не зважають на інтереси України. Вони горять жагою повернення влади. Тобто чим гірше, тим їм краще. Звичайно. Вони хочуть повернутися на мінусі. Почули вас, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Добрый вечер. Будь ласка. У меня такой вопрос. Вот тут много вы показываете, и Черновил сейчас показывает, и все. Но у меня впечатление такое, что наши правители, вернее, не правители, а руководители нашего государства, они уважают сами себя. Во-первых, все размовляют, даже пресс-конференция сегодня господина Пристайка на украинской, была на английской мове. Это перша неповага до власної держави. Тому що, якщо взяти радянську владу, товариш Громика, наскільки я розумію, він розумів 5 мов. Товариш Колонтай, була така громадянка Колонтай, вона теж розуміла, да даже громадянин Кравчук. Він розумів і українську, і російську, і українську мову, і російську. І на всіх прес-конференціях він старався общатися українською мовою, а наші почему-то всі на англійському язикі. І яке може бути уваження государства, якщо ти розумієш англійський, зробай собі умне. Он тот же прем'єр-міністр. Ваше запитання, бо це тема зараз трошки не... Так, коли ми почнемо вважати себе, почнемо вважати свою мову, а не розмовляти, як це потрібно, там, чи англійською, чи російською, чи французькою. Ви представник держави, ви міністр іноземних справ государства України. Чому ви повинні на прес-конференції розмовляти... англійською чи французькою мовою? Дякуємо вам за вашу репліку, ми її зрозуміли. Хвильку, ви вже сказали, зараз вам знову надам слово. Пан Ігоре, зараз я би просив не відповідати дозвончо, бо це, по суті, було не питання, а репліка. А повертаючись до жінки в червоному з нарізною зброєю, яка, як стверджують, має довідку психіатра. Ну, складно коментувати всі ті хайпи, які може вчинити пані Чорновіл, будучи народною депутаткою. А це ж міжнародний скандал. І ще до цього багато чого вона вже здійснила. Ну, міжнародний скандал навряд чи, я сумніваюся, що її особа має якесь велике значення, що на неї будуть звертати увагу. Ну, вона принижує державу, коли... Вона принижує сама себе, в першу чергу. А вона не є офіційним представником держави, вона є фактично звичайною рядовою громадянинкою, яка має якусь свою думку і викладає її відповідно в інтернет відео. Все. На цьому крапка. Невже ви? Вона ж сказала, що вона зброєю, заряженою зброєю, обійшла всю охорону, вона прийшла в кабінет до Авакова, до міністра внутрішніх справ. Хіба це її проблема, а не проблема держави? Ні, це проблема вже правоохоронних органів, які повинні звернути увагу, якщо є склад злочину, порушити кримінальне провадження, його повинні розслідувати і з'ясовувати всі там ситуації. Я думаю, що ми за дуже багато якось уваги приділяємо цій жінці. І питання на засипку. Вам і вам також те саме питання. Ви вірите, що в неї заберуть протягом цих найближчої доби Форд-9, це нарізний пістолет, нагородний, і цей автомат М-16? Ви? Все коли? Ну, це ми легко через добу перевіримо ефективність влади.
Якщо вона дійсно не має права мати автомат, очевидно, що це нарізна зброя, автоматична, вона не має такої справи. А то очевидно, що повинні правоохоронці подіяти. Чи здіють вони чи ні, я не знаю, складно мені сказати. А з приводу нагородної зброї, ну, якщо це ж є ж підстава, яка з якої вона її отримує. Ну, ми знаємо, що нагородна зброя – це ще та мафія, що, скажімо, кому тільки не дали. Вам думка? Це ж один із тестів. Мають забрати, але не заберуть. А чому не заберуть? А тому, що параліч правоохоронних органів і параліч державної влади в багатьох моментах відчувається. Немає. Ми дуже часто критикуємо північного сусіда, і правильно критикуємо за дуже багато речей, але треба віддати належне, що управління державою у них відпрацьоване. І якщо комусь треба дати по голові, йому дають по голові. Тут, якщо треба дати по голові, дуже довго думають, потім, знаєте, все зводять на гальма і нібито забувається. І так багато таких косяків залишається невідпрацьованими. А це як нереалізовані якісь речі, вони приводять до зневіри. Тут зневіра, тут зневіра, тут зневіра, зневіра. А потім скепсис взагалі до державної влади, скепсис до глави держави. Це загалом Ви дивіться, ваш висновок, бо тому що ваш візаві сказав, що це не є проблема, це проблема Чорновола. А якщо згадати, що перший ролик був перед нормандським форматом, його всі цитували і показали тільки неадекватність того обранця, якого вибирає український народ, який вибирає подібне, вибирає свій подібне, тобто він теж неадекватний. А ваш висновок? А я його пов'язую з виступом Федини Звіробій. Скільки пройшло вже часу? Дуже довго. Який результат? Поки що ніякого. Нібито розслідують, нібито щось роблять, а це справа 5 хвилин. Там нема що розслідувати. Там є ролик, там є погрози главі держави, які в будь-якій державі. От ви знов про Звіробій. Я вас, як психолога, питаюся, Тетяна Чорновол виглядала адекватною? Ви дивилися на неї, вона довго говорила. Ви ж маєте якісь ознаки, там запалення очі, там мова якась, там модуляція голосу? Ні. Ну, таких грубих ознак, такого, знаєте, душевного... Хвороби якоїсь тут немає в неї. Може, якийсь постаратичний синдром? Можливо, то, що її вдарили сильно по голові, набили, коли там ще під час Майдану? Ну, під час Майдану, як кажуть, це було все-таки інсценування було таке. Ну, не хотів би я потрапити під таке інсценування, вона була синій, як... Але ви знаєте, інколи людині треба отримати якісь травми, щоб розголос. Ми згадаємо відрізане вухо одного із героїв. Буцімто відрізане вухо. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок і обмаль часу. Я вас дуже прошу, ви в ефірі, але дуже лапідарно, дуже коротко. Суть питання. Добрий вечір, це Костянтин, Київ. Будь ласка. Пробачте, ситуація виглядає так. Чи передусім треба дивитися на ідеологічну таку одержимість? Націоналізм закорінився до такого стану у людей, які проходять зараз АТО і проходять зараз стан напруженості на Донбасі, що вони втрачають свій глузд. Вони становляться отакими одержимими і біснуватими. Взагалі треба міняти ідеологію держави. Дякую. І, до речі, я хотів би, щоб ви, власне, по одній хвилині сказали, бо тому що дуже багато, власне, отаких, як ви казали, і Звіробій, і Тетяна Чорновол, перед тим якийсь теж наркоман зупинив, по суті, весь Лівий берег, коли він, буцімто, замінував міст. Потім вияснили, що всі добробатівці залежні, ну, майже по всіх тих знакових вбивств, які, буцімто, казали російський слід, там Воронінков, Шеремет, вбивство дитини трирічної, потім... Аміна Акуєва, Тимур Махаурі, всюди виявили, ну, як то кажуть, що це... От механізм соціальний, вірніше, відсутність механізму соціальної адаптації колишніх атошників і добробатівців. Чим це загрожує для держави на майбутнє найближче десятиліття? Вам це питання, і ви так само готуєтеся. Ну,
очевидно, ми вже маємо певні результати. Чим це загрожує? Насправді, більш глобальна проблема – це втрата держави монополії на застосування сили через якраз розвал правоохоронних органів, які планомірно, постійно, ні однією владою, відповідно, здійснюються. Тому що всі ті реформування, які застосовувалися, очевидно, вони призводять до того, що менше стає фаховості, а більше якраз політичних мотивів. Ну і зараз наступний етап – це реформа Служби безпеки України. Її результати теж можуть бути, відповідно, досить цікавими. Тому от з цим, в першу чергу, необхідно боротися. Якщо буде відлагоджена правоохоронна система і судова, то я думаю, що в нас не буде запитань з приводу того, чи заберуть, чи не заберуть. І як там люди, до певної міри, неадекватні, можуть мати якийсь там певний статус, чи обиратися і так далі. Почули вас. Ваша хвилина. Ви знаєте, це загальносвітова проблема. Згадаємо Ремарка. Пам'ятаємо, да? Які, ну, потім був пост-в'єтнамський, да, пост-афганський синдром. Правильно, і тепер дивимося нас. І от українські психологи дуже багато працюють над цим. І в університеті Шевченка, і в інституті, який тут недалеко від вас. Інститут, а де їхня робота, в чому виражається? Вона виражається в тому, що відпрацьовано вже дуже багато методик, якраз... так. Ой, не вірю, що держава фінансує такі розробки? Тут багато волонтерства. З боку психологів. Це я більше вірю. Да, і психологи допомагають дійсно. Що стосується, знову ж таки, закінчуємо ми Тетяну Чорновіл, це дуже низький рівень культури. Наш дозвонювач сказав, що це націоналізм. Ну, націоналізм є рафінований, культурний, цікавий. Ну, це а більше. Це, ми бачимо, це націоналізм – це любов до свого, а нацизм – це ненависть до чого. Ні, так, це не націоналізм у виконанні Чорновілу. Настав час. Це низька політична настав культура. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною, нагадую, в студії були доктор політичних наук Ігор Петренко та політичний психолог Віктор Рибаченко. Я вам дякую за розмову, а ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.